Дивіться у неділю у поліцейській хвилі. Був вертолітний майданчик Януковича, а став центр авіації Нацполіції у Каневі. Це вже не фантазія, коли ми можемо з будь-якої точки, самої віддаленої, доставити больного і спасти йому життя. Де вчать на поліцейських пілотів для авіації МВС? Частина вертольотів буде задіяна під час спецоперацій. Розшуку злочинців, пошуку людей. Зброя та безпека та авіосвіт 21. Чим більше також буде у нас експортних контрактів, тим більше грошей за українську зброю буде приходити в країну. Які сучасні зразки озброєння та техніки презентували цьогоріч? Викрадення та вбивство іноземця. Як оперативники поліції розкрили цей резонансний злочин? Затримали особу, яка займалась організацією злочину на замовлення. Дивіться поліцейську хвилю щонеділі о 20:30.